У найпрекраснішу пору року, коли шелестить золотим падолистом осінь, освітяни відзначають своє професійне свято – День учителя. Урочистості на честь Дня працівників освіти відбулися у Володарському районному будинку культури. У цей прекрасний день слова привітань лунали від голови Володарської райдержадміністрації Сергія Табалюка. Від вчительської праці залежить майбутнє української нації. Про це наголосив у своєму виступі голова райдержадміністрації, який побажав педагогам найголовнішого – працювати під мирним небом України. Я вас вітаю із вашим професійним святом. Щиро бажаю вам доброго, прямого, відвертого відношення до своїх учнів, наслідком чого буде їх довіра і повага до вас і вашої праці. Міцного вам здоров'я, успіхів, радості. Всього найкращого зі святом. Голова районної ради Володимир Кузьменко зазначив, що шанобливо завжди ставився до вчительської праці. Він просто пишається успіхами освітян на обласному рівні. Володимир Михайлович щиро та з великою повагою адресував теплі слова привітань. То дозвольте напередодні дійсно гарного, прекрасного свята, День учителя, побажати всім миру, міцного здоров'я, благополуччя, збування задумів і все в житті, що є хороше, щоб було поряд з вами. Добра, здоров'я і миру вам всім. Так, за відданість справі, забезпечення високого рівня освітньої підготовки молоді, багаторічну педагогічну діяльність та з нагоди професійного свята – Дня працівників освіти. Кращих педагогів очільники району відзначили спільними подяками Володарської райдержадміністрації та районної ради, а також подарунками. Професійних успіхів і творчих відкриттів, нових здобутків та можливостей освітянській спільноті зичив помічник народного депутата України Віталія Гудзенка Євгеній Гудзенко. Я хочу побажати вам від Віталія Івановича, від себе особисто, здоров'я, бо в кожну людину ви вкладаєте своє здоров'я, віддаєте частичку себе, свого серця. Тож здоров'я вам, здоров'я, людського щастя. І найголовніше – миру над головою. Зі святом! Євгеній Гудзенко вручив почесні грамоти Верховної Ради України та подяки народного депутата, а також імені годинники кращим працівникам освітянської ниви. Привітав освітян району і селищний голова Юрій Слободський. Юрій Васильович у вітальному слові зазначив, що вчитель – це людина з великим серцем, у якому живе не тільки любов до власних дітей, але й любов до сотень вихованців. І хочу побажати, щоб наша держава вище цінувала труд вчителя, працівників освіти. Я хочу вам, шановні мої, сьогодні побажати дуже багато здоров'я. Скільки багато, щоб вам вистачило на ваших учнів, які не завжди спухняні. Я хочу вам побажати, звичайно, хороших, світлих, радостей днів у вашому житті. Звичайно, хочу побажати, щоб удача і радість завжди вам була з вами поруч, в будь-яких моментах життя і супроводжувала вас, і надихала вас. Тож, шановні мої, з вашим професійним святом, можливо, не з вашим, а з нашим, хай буде воно наше, тому що я залишаюсь душі педагогом. Будьте ви всі здорові, щасливі, хороших вам учнів і всього самого-самого найкращого свята. Юрій Васильович із великим задоволенням кращим педагогам селища вручив подяки та грошові премії. Привітала велику та дружню освітянську родину зі святом та подякувала колегам за професіоналізм, витримку, за любов до обраної справи начальник відділу освіти Володарської райдержадміністрації Валентина Рафальська. Я вам хочу побажати найперше – це здоров'я, друге – щоб у вас в душі завжди було радість і тепло, і ніколи всередині вас не згасав той вогник вчительства, і ви завжди були натхненні, веселі і щасливі. Благополуччя вашим родинам, мирного неба над головою і всіх благ усім вам.
за багаторічну сумлінну працю, активну життєву позицію, високий професіоналізм, досягнуті успіхи у справі навчання та виховання підростаючого покоління, почесною грамотою та подякою Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації нагороджені кращі освітяни району. У цей прекрасний день слова привітань лунали і від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця. Його тепле слово про освітян і їхню працю переплилося з вболіванням за долю України, шаною до всіх патріотів нашої землі та яскравою корзиною осінніх квітів, яку внесли до святкової зали на честь славних освітян Володарського району. Я хочу всім побажати, що виховуючи наших дітей, а це наше майбутнє, ми завтра могли сказати, що саме вони не декларативно, як ми сьогодні, а реально збудували громадянське суспільство, де професію вчителя будуть цінувати, поважати і саме основне матеріально підтримувати у всіх аспектах цього слова. То, шановні освітяни, шановні вчителі, бажаю вам здоров'я, успіху, наснаги, посмішки на ваші обличчі, натхнення, слів вдячності від ваших вихованців, мирного неба над головою і всього-всього самого найкращого. І саме основне, низький вам уклін. Свято вас, дорогі освітяни! Багатьох освітян району за успішну працю і вклад у розвиток галузі Олександр Борисович відзначив подяками, грошовими преміями, квітами, святковими подарунковими пакунками та солодощами. Крім того, голова благодійного фонду вручив подарунок і відділу освіти Володарської райдержадміністрації «Принтер». А величезний святковий торт від благодійного фонду «Фортеця» став приємним сюрпризом для освітян, який під бурхливі оплески винуватців свята винесли на сцену. Начальник відділу освіти Валентина Рафальська відзначила, що благодійний фонд вміє здивувати та подарувати справжній святковий настрій. Хочу скористуватися нагодою і подякувати всім нашим запрошеним гостям. Саме перше, подякувати нашій владі за підтримку наших навчальних закладів і за підтримку освітян. Я хочу подякувати нашим запрошеним гостям, подякувати і Ференцю Олександру Борисовичу за підтримку наших закладів і за той солодкий подарунок і за букет квітів, але дуже приємно, ви вмієте здивувати. Протягом урочистостей у виконанні молодого підростаючого покоління звучали чудові українські патріотичні і вітальні пісні. На сам кінець урочистостей освітяни району переглянули виставу «Французька вечеря» за участю акторів Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Саксаганського. Осінні барвисті квіти, всенародне визнання та повага, щирі дитячі усмішки і теплі слова подяки та любові – найкращий і найцінніший подарунок для вчителів Володарщини, для якої, власне, живуть і працюють ті, хто навчає, виховує і творить.